У мікрорайонах Житомира біля банків та поштових відділень 23 квітня черги. Серед людей здебільшого пенсіонери, яким уряд рекомендував самоізолюватися. Як рівня, якщо вийдеш? Пенсію отримати і заплатити треба. Комунальні услуги. Кожного дня такі черги? Да. То, що багато відділень закрите приватбанком. А мені 85-й рік. Сказали, з дому не виходити. А як робити? Як оплатити? Вчора простояла, нічого не вийшло. Так да. Я бачу, що люди все-таки не дотримуються дистанції. Як дотримуватись? Як? Як? Знаєте, один йде вперед, я тут стояв, я тут стояв. Ну, людина ж теж хоче попасти. А як зараз пускають? По одному чоловіку. Зараз ніяк. Зараз стали на дезінфекції на годину. Потім до третьої години вони тільки працюють і все. Скажіть, будь ласка, яку дистанцію можна дотримуватись? То до церкви піти не можна. Там потрібно дотримуватись. Священники, як то кажуть, штрафують. А тут беззаконня. Тому що це ж ми ж самі розуміємо чому. О. Заплатить за газ. Заплатить, і люди получать пенсію. А це дотримуєтесь дистанції? Естественно, дотримуємося. А кожного дня така? Кожен день. А вчора ще більше було. Заплатити за квартиру – це проблема. Це да. Номер один. Вчора ще більше було. Як платити, я вчора що платити? Стояла, оставила, сьогодні опять прийшла. Позвонила в соцслужбу, вони навіть не миркають, не мухають. У поліції нагадують, що люди в чергах зобов'язані дотримуватись дистанції у 1,5 метра та носити захисні маски. У приміщеннях відповідальність покладається на керівників установ, а також працівників, які зобов'язані слідкувати за дотриманням встановлених карантинних обмежень. Якщо навколо приміщень, то це особиста відповідальність кожної людини. І при цьому вона має усвідомлювати ті ризики, які є довкола, і намагатись їх зменшити. Крім цього, люди віком від 60 років не мають виходити на вулицю без нагальної потреби. Вони мають знаходитися вдома, їм рекомендовано залишатися вдома і виходити лише за крайньої необхідності. Тобто, якщо немає рідних або когось, то може допомогти їх з закупкою продуктів, допомогти їй з оплатою тих чи інших послуг, зв'язку або там комунальних, якихось інших послуг. Якщо є потреба вигуляти домашню тварину, тобто це ті випадки, які дозволяють цим людям знаходитись на вулиці. У містах, де ми маємо найбільшу кількість хворих, працюють посилені патрулі поліції, Нацгвардії, в тому числі піші патрулі, автопатрулі, які контролюють перебування людей на вулицях у засобах індивідуального захисту і людей, скажімо так, старшого віку або навпаки дітей без супроводу дорослих. Поліція в першу чергу роз'яснює, попереджає і вже як крайній аргумент застосовує заходи адміністративного впливу, як то оформлення адміністративних матеріалів.